Отпечаток его колена, где он упал. Фрагменты одежды его горевшие. И вот пальцы рук. Он пытался встать здесь. На месте загибели Олександра Пушкаренка вінок. Саме тут його знайшли. Пожежа спалахнула за 10 кілометрів від села Михайлівки. Ніхто й уявити не міг, що станеться, коли між дачами просто загорівся сухостій. Водитель був там, начальник бігав тут по дорозі, по телефону постійно розмовляв, а Саня постійно тушив. І Саня пробився вже сюди сам з цією хлопалкою, і от цей от участок, він практично сам все тушив. Отак от ляпав. В якоїсь миті Олександр просто не витримав і впав. Припускають, або від теплового удару, або через те, що надихався диму. Колеги його знайшли, коли він уже почав горіти. Їздила в морг туди, там сказали, що сильне отруєння гарним газом, вулицю. І ще у нього дуже ожог легкий, він вдихнув огня, у нього губки були погоріли і згоріли легкі. Рідні ж у смерті Олександра винуватять лише його керівництво. Кажуть, Сашко не отримав належної підготовки, а замість навчатися начебто ремонтував будівлю нової пожежної частини. Ми часто, вважай, кожен день з ним зв'язувалися. Він постійно з шпателем в руках ось тут пожарки. Вина начальства. Это мой друг, он мне рассказывал все. Он приезжал туда, ставил подпись, якобы он там учится, слушает это все. И его забирали сюда, он здесь поклевал. Он не был на учениях практически. Рідні не розуміють, чому керівник Сашка, пожежник із досвідом, вчасно не забрав його з вогню, натомість дав померти. Начальник ходив там рядом з телефоном, він мав сказати йому: «Саша, хватит, уйди, ти вже багато знаходишся в огні». Пожежна частина, куди влаштувався Сашко, в тому ж селі, де хлопець і народився. Її тут відкривали тиждень тому в рамках програми децентралізації. Це комунальна установа, до якої служби з надзвичайних ситуацій не мають жодного відношення. Люди кажуть, місцева влада дуже поспішала її запустити. Тож і пожежники, і волонтерів готували на швидкоруч. В цьому році пішла децентралізація, багато виділили грошей на сільський совет. І гроші залишились якісь, їх треба було кудись діти. Як ви розумієте, якщо не справимося, у нас їх відберуть. Усі пожежники тут фактично без досвіду. Це колишні будівельники, слюсарі, трактористи. Це комунальне підприємство Михайлівської сільської ради, місцева пожежна команда. Хлопці пройшли навчання, пройшли медичне обстеження. Керівник пожежної частини показує її зсередини. Тут стоїть машина та пожежне спорядження. А місце, де рятувальники відпочивають, облаштовував саме загиблий Сашко. Він зробив підвіконня, откоси, красив. І лінолеум постелив. Ремонт робили тут усі, але кажуть, тільки у вільний від навчання час. І того, що засвоїли за місяць, здавалося б, достатньо для роботи. Для АЗОВ достатньо. Для нас, як одягатися, як рукава, це все на машину нас об'яснили. Все, ну а пожари ж це ж таке, вже по місту вже щось рішаєш. А це вже частина запорізьких професійних рятувальників. Тут кажуть, аби стати пожежником, треба вчитися не один місяць, а хоча б три. Та все одно головне – практичний досвід. Ми даємо теоретичні і практичні якісь навики. Ну от саме навики в тушенні пожежі, вони приходять вже в ході. От саме бойовий досвід такий. Тут, звісно, в даній ситуації, чому так страшна ця трагедія, то що пожар не настільки був серйозний, це горіла просто суха трава. За фактом смерті Олександра в поліції відкрили кримінальне провадження. Справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». За висновком судово-медичної експертизи, смерть настала в результаті отруєння оксидом вуглеця. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Що ж тут сталося насправді і хто винен у смерті молодого рятувальника? Розібратись у цьому намагається не лише поліція. Вже створена спеціальна комісія, до складу якої входять фахівці з пожежної безпеки. Сашка поховали в його рідному селі. У нього залишилася стара мати. Жінка хоче одного, аби така страшна історія не повторилася з іншими хлопцями, такими ж, як її син. Моєї дитини немає і не буде вже. Хай другі люди, щоб не пострадали чужі діти.